Доброго дня. С вами YouTube канал Cool Channel 2.0. Сьогодні я хочу вам показати нарізку відео з інтернету про сніжну людину. Якщо тобі сподобалося відео, став вподобайки та підписуйся на канал, щоб не пропустити інше відео. Відео перше. Це відео вважається першим у світі відеозаписом, на якій зображено було сніжну людину. Зроблено це відео було дослідниками Паттерсоном та Гімлера в 1967 році в США, штаті Каліфорнія. Чоловік і його друг їхали верхи на конях, коли раптово побачили істоту, яка нагадувала людину. Один з чоловіків, Роджер Паттінсон, встиг зробити декілька хвилин відео. В результаті всього цього дослідники встановили, що висота цієї істоти або снігової людини була мінімум 2 метри. Зараз ви побачите ще фото Паттерсона і Гімліна зі зліпками слідів, знятого ними Бігфуту Єті сніжної людини. А це відео було зроблено з безпілотника, на якому можна побачити, як якась істота перетинає галявину і біжить в ліс. А за словами автора, істота була великого росту і вся покрита шерстю. Відео номер 3. На цьому відео російські туристи поверталися вночі на автомобілі з відпочинку на курорті, як помітили, що щось перебігло дорогу. Істота виглядала як тварина, але переміщилася на двох лапах. Туристи зупинили машину і почали обговорювати побачене. Вийти з машини ніхто і не зважився. І відео четверте. Ця камера була встановлена на березі для спостереження за гніздом орлана в штаті Мічиган. Спостереження велося цілодобово, як раптом на землі. Щось не зовсім звичайне рухалося в правому верхньому кутку камери внизу. Напевно, це була сніжна людина, адже на звичну людину вона зовсім не схожа. Відео номер 5. Це надзвичайно вдалі кадри, на яких знято було снігову людину зі своєю дитиною на руках. Видно, як істота переходить від однієї скелі до іншої. Експерти кажуть, що кадри напрочуд гарні та вдалі, щоб бути правдою. Вірити чи не вірити – це вже вирішувати вам. Молодий канадець Майкл Ломонт досліджував гори Британської Колумбії. Він впевнений, що на об'єктив відеокамери потрапила саме сніжна людина. Бо звичайній людині не прийде в голову бродити по безлюдній і віддаленій цивілізації місцевості та іще без жодного спорядження. За словами автора, фігуру набагато краще видно, ніж ми можемо бачити на відео. Він не помітив на ньому жодного одягу, абсолютно нічого, тільки чорна шерсть. За словами зоологів, це не міг бути ведмідь, бо вони часто пересуваються на задніх лапах. Але особисто я впевнений, що це снігова людина. Відео номер 7. Знову вельми цікавий та незрозумілий випадок. Дуже чорна істота потрапила в кадр на камеру, яка була встановлена на собаку. Ця істота більше була схожа на людину, ніж на ведмедя, бо пересувалися на двох ногах. Дивує також спокій собаки, що сприйняла цю істоту як людину, а не як звіра. Справжнє це відео чи ні, судити вам. Як ви думаєте з приводу цього відео? Напишіть у коментах цього відео. Відео номер 8. У 2000 році група туристів, що складалася з 15 чоловік, вирушила до Мармурових гір у штаті Каліфорнія. Абсолютно випадково на схилі їм вдалося зняти на камеру незрозумілу істоту, яка схожа була на високу людину, яка, за словами, була з довгими кінцівками і більше 3 метрів. Напевно, це був Бігфут. Як ви думаєте? Якщо теж вірите в існування снігової людини або щось незвичне, тисніть на лайк. Рекомендую вам підписатися на мій канал, бо тут кожен з вас зможе знайти те, що йому потрібно. Спасибі всім, хто дивився моє відео. До зустрічі!